Прокуратура гальмує розслідування резонансних справ. З таким звинуваченням вийшли під стіни Миколаївської обласної прокуратури понад 70 правозахисників та постраждалих в різних кримінальних справах. В чорному списку, кажуть пікетники, вбивства, незаконне отримання під вартою, підробка матеріалів. Прокурор області всі звинувачення відкидає. Каже, за рік його установа передала до суду понад 20 резонансних справ. Пікетникам пообіцяв перевірити підлеглих, якщо будуть підстави, вжити заходів. Натомість активісти запевнили, наступного разу, якщо результати прокурорської перевірки їх не задовольнять, поїдуть вже до Києва. Теж пікетувати Генеральну прокуратуру. Всі докази, які надаються адвокатами, які збираються потерпілими, свідки, вони десь з часом пропадають. На прийомах, коли звертаюся на прийоми, то всі керівники, як органів МВС, так і прокуратури, кажуть, що справа буде розслідувана, вона буде направлятися, але це лише формальний підхід, я можу так сказати, оскільки нічого далі по справам не робиться. Я очолюю прокуратуру Миколаївської області з липня поточного року. З цих 24 кримінальних проваджень 14 відправлені за моєї каденції. 14. Кожна справа по правоохоронцю перебуває на особистому контролі. Правосуддя і є принципом правосуддя, що вінець будь-якого кримінального провадження і будь-якої кримінальної справи є законний обґрунтований вирок. Хто не згідний, не організовує мітинги, а йде до суду.